Доброго дня, мене звуть Ростислав Романів. Я сертифікований тренер та нутриціолог великої дієтології Європою. Допомагаю у багатьох країнах світу. Моя історія насправді дуже довга, але скажу коротко. У мене був вибір або піти бухати і підтримувати свій настрій дешевим алкоголем, який забирає в мене велику кількість енергії, або робити тренування, робити мотивацію, робити енергію для того, щоб в подальшому в інших справах енергія проростала. В даному випадку я наразі цим і займаюся. Я допомагаю людям, допомагаючи собі, допомагаю людям трансформовувати і реалізовувати їхні інші цілі з допомогою того, що досягаю тіла мрії, про яке вони бажали роками. Ви скажете, а чому ти компетентний? Я скажу так, що більше 3,5 років я супроводжую учасників мого клубу, так як жінок, так і чоловіків, з різними цілями, набір маси м'язевої, спалення жиру, роблю це без голоду, роблю це без стероїдів, роблю це без таблеток для схуднення і тому подібних шлакопродуктів, які лише перешкоджають вашій ментальній силі. Тому що ви живете, якщо ви зробите своє тіло мрії і досягнете його чесно, справедливо і легко, ви будете тим гордитись, пишатись, і це буде давати нову енергію в подальшому досягати результату. Ви скажете, скільки людям я допоміг. Більше 300 учасників клубу, про які ви можете почитати відгуки на Фейсбуці, на Ютубі, Інстаграмі, в Гуглі. Ви можете подивитися, як я з ними працюю, що вони пишуть, які в них думки. Більше 300 людей трансформувалися в моєму клубі. Гайда зі мною і ви. Допоможу трансформувати ваше тіло. Легко, без голоду і з відчуттям енергетичного потенціалу до нових тілей. З якими складнощами приходять люди до мого клубу? Вони або пробували велику кількість разів здобути якийсь результат, і вони сиділи на дієтах і пробували діяти з інтернету, тренувалися з тренерами, але результату немає, тому що важливий момент сильного поєднання саме нутриціології з великою дієтологією – це дуже важливе поєднання, плюс також певні тренування під вашу ситуацію на сьогодні, під той стиль, який потрібно буде трансформовувати. В нашому ж з вами випадку ми знаємо, як діяти. Якщо ви приходите до мене, я бачу всю картину і де ви спотикались. Тому що експертна думка в будь-якій сфері, вона завжди допоможе вам оминути багато проблем. Ті люди, які приходили, досягли результат через 3 тижні, чи через місяць, чи через 2 місяці, вони казали, я роками не міг такого досягнути. Це найбільша проблема, тому що ви втрачаєте час, а результату немає. Чи готові ви діяти? Якщо готові, пишіть мені у месенджер, і з вами зв'яжемося для того, щоб максимально пробити ваш результат.